настроения вообще на что-нибудь. Но мы можем сами придумать этот мир. Солнце — это я, а небо — это ты. Солнце — это я, а небо — это ты. Нарисуй этот мир, как захочешь сам. Нарисуй этот мир, подари друзьям. Нарисуй, научи сочинять мечты. Луна, река и дорога, рисуй простые вещи, значит много. Мама, улыбка, друзья и песня, любовь и мир. Нарисуй вместе. Нарисуй этот мир, как захочешь сам. Нарисуй этот мир, подари друзьям. Нарисуй, научи сочинять мечты. Доброго дня, учасники та вельмишановна мистецька рада фестивалю! Щиро вітаємо всіх-всіх! Оплески театру пісні «Містер Норд», Палацу культури «Інгулець». Ось і злетіли у мистецький простір Криворіжжя натхненні вітрила фестивалю «Срібне джерельце». Щорічна феєрія дитячої творчості заполонила серця і душі глядачів. Два дні зіркова сцена Палацу культури «Інгулець» була переповнена талантом, щирістю та справжніми емоціями, що дарували своїм глядачам майже 1000 виконавців. Це вражає! Ми щиро вдячні генеральному партнеру фестивалю – Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінату групи «Медінвест». Організаторам, виконкому Інгулецької районної міської ради за підтримки Національної всеукраїнської музичної спілки, виконкому Криворізької міської ради та Палацу культури «Інгулець». Срібне джерельце стало святом променевої радості від можливості поділитись своїм натхненням. Оцінювала творчі знахідки юних виконавців із 7 областей України авторитетна мистецька рада фестивалю. Ваші оплески! Автор і продюсер телепроекту «Фольк Мьюзик», заслужений діяч мистецтв України Володимир Коваленко. Кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри хорового диригування Одеської національної музичної академії Євгенія Бондар. Керівник
Бабенко, директор хореографічної студії «Артист», учасник багатьох телевізійних програм на телеканалах України. Сергій Вахмічний. Викладач вищої категорії Дніпропетровського коледжу культури і мистецтв, член Національної спілки хореографів України Наталя Демченко. Заступник начальника управління культури виконкому Криворізької міської ради Валентина Юшкова. Директор фестивалю, завідувач відділу культури виконкому Інгулецької районної міської ради Олена Тимофеєва. Голова мистецької ради, співачка і телеведуча, народна артистка України Оксана Пекун. І ми з великим задоволенням запрошуємо її на сцену. Вітаю вас! Вітаю вас, дорогенькі мої, дорогі пані, панове, дорогі мої колеги по мистецькій раді, дорогі дітки, учасники фестивалю, дорогі батьки і, звичайно ж, дорогі педагоги. Тому що сьогодні ще подвійне для вас свято. Сьогодні День вчителя. Вітаю вас! Ви стільки багато вклали в цих своїх діточок. І ще будете вкладати. Я хочу привітати вас з тим, що мистецьке свято «Срібне джерельце» відбулося. Сьогодні ми будемо нагороджувати наших лауреатів, переможців, дипломантів. І найголовніше я хочу сказати ось що. Що ті, хто не перемогли, ні в якому разі не засмучуйтесь. Ви себе показали, і у вас є ще шанс показувати себе на наступних фестивалях. Для вас це ще і кожна сходинка у вашому мистецькому житті. А ті, хто перемогли, не зупиняйтеся, ідіть далі. Тож, розпочинаємо! Настав неймовірно хвилюючий момент, коли урочисто будуть названі переможці 28-го Всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце». Для вручення дипломів 3-го ступеня на сцену запрошується заступник голови Інгулецької районної міської ради з питань діяльності виконавчих органів влади Ольга Сергіївна Кравченко. Добрий день. Я теж приєднуюся до поздоровлення Оксани Пекун. Всіх вітаю, всіх, тому що вже хто попав на цей фестиваль, ви вже переможці. Дай Бог всім вам щастя, здоров'я, наснаги і всього найкращого. Дякуємо. Спеціальним дипломом за авторську пісню нагороджується Михайленко Марина, Палац культури Карачини. Третього ступеню нагороджується в номінації «Вокальне мистецтво солісти». Молодша вікова категорія – Морозова Вікторія, Криворізька міська школа мистецтв номер 2. Класичний спів. Нагороджується Котляр Артем, Палац культури «Саксагань». Амбулов Микита, Херсонська область. Мельник Дар'я, Криворізька міська школа мистецтв номер 2.
Чернівська музична школа номер 6. Коваленко Ольга, музична школа номер 5. Куліш Дар'я, затишнянська школа. Ліскова Варвара, Палац культури Саксагань. Вікова категорія юніори. Тупікова Вікторія, Палац культури та творчості Південний гірничо-збагачувальний комбінат. Афанасьєва Мілена, ЦДЮТ «Дружба». Володіна Анастасія, Кривбас «Заліз Рудком». Фургало Анастасія, місто Нікополь. Минько Діана, місто Жовті Води. Вокальні ансамблі «Малі форми». Молодша вікова категорія – вокальний ансамбль «Макуланчики». Гарнізонний будинок офіцерів 17-ї окремої танкової бригади. Вокальний ансамбль «Перлина», місто Жовті Води. В номінації «Хореографічне мистецтво солісти». Молодша вікова категорія. П'яткова Анастасія, Палац культури металургів. Бодак Дар'я, місто Харків. Театр танцю «Імпровіз». Вікова категорія юніори. Павленко Анна, місто Харків. Театр танцю «Імпровіз». Хореографічні колективи. Вікова категорія юніори. Студія сучасного естрадного танцю «Гранд Денс». Центр дитячої та юнацької творчості «Ріднокрай». Зразковий ансамбль народного танцю «Сувенір», Палац культури та творчості «ПАД Південний комбінат». Зразковий хореографічний колектив «Фантазія», Широківська мистецька школа. Танцювальний колектив «Рів'єра», це ЦДЮТ «Мрія». Зразковий аматорський естрадно-хореографічний колектив «Посмішка», Палац культури «Саксагань». Дитячий хореографічний колектив «Шарм» Палацу культури «Першотравневий».
Дякуємо, шановна Ольга Сергіївна. Просимо залишатися вас з нами на сцені. Ольга Сергіївна, залишайтесь з нами на сцені. А для продовження церемонії нагородження на сцену запрошується менеджер з регіонального розвитку Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату групи «Метінвест» Олена Лещенко. Добрий день, уважаемые гости, участники фестиваля. Я очень рада сегодня находиться здесь, в этом зале. Здесь такая теплая, дружеская атмосфера. И я думаю, такая же атмосфера была на протяжении этих двух дней. И сегодня каждый, кто принимал участие, они огромные молодцы. Я хочу сказать о том, что компания «Метинвест», Ингулецкий комбинат, они всегда готовы поддерживать стремление наших детей становиться успешными, здоровыми и сильными. Только в этом году на развитие творчества наших детей и школьников было направлено более 1 миллиона гривен. И поэтому, я думаю, сегодняшнее мероприятие – это тоже подтверждение того, что наши дети – это наше будущее, это все, что мы вкладываем в них. Спасибо огромное учителям, с праздником, что вы прививаете нашим детям любовь к всему самому светлому, доброму, терпения вам и всего самого хорошего. А все участники за 28 лет, я думаю, получили признание этого зала и получили огромный опыт и новых друзей. С праздником всех и еще раз всего самого хорошего, удачи и вдохновения. Дипломами другого ступеню нагороджуються в номінації «Вокальне мистецтво солісти». Молодша вікова категорія. Дремко Мирослав, Криворізька міська музична школа номер 7. Карабіло Софія, школа мистецтв номер 1. Михальчук Поліна, школа мистецтв номер 1. Вікова категорія ювенали. Рябченко Леонід, музична школа номер 5. Шегрин Вікторія, музична школа номер 5. Недоступ Анна, вокальна студія «Веселка». Давидова Ольга, Палац культури «Саксагаль». Огур Орина, музична школа номер 5. Пухальський Сергій, Криворізька міська музична школа номер 7. Садановська Євгенія, Криворізький обласний музичний коледж. Суравцова Анастасія, творчий центр, Палац культури металургів. Вікова категорія молодіжна. Гвоздь Юлія, Криворізький обласний музичний коледж. Владуш Гульнара, Криворізький державний педагогічний університет. Фоменко Катерина, центр дитячої та юнацької творчості «Мрія». Петрова Валерія, місто Жовті Води. В номінації «Вокальне мистецтво. Малі форми». Вікова категорія юніори. Зразкова естрадна студія «Кантабелі», місто Зеленодольськ.
Вікова категорія «Змішаний». Зразковий художній колектив «Вокально-естрадна студія «Візит» ПДЮТ Центрального міського району. Вокальна студія «ДЕС», «Престиж», «Палац культури та творчості», «Південний гірничо-збагачувальний комбінат». В номінації «Вокальні колективи». Молодша вікова категорія. Зразковий фольклорний колектив «Жайворонок», «Палац культури» і «Голець». Вікова категорія «Юніори». Вокальний ансамбль «Мрія», Криворізька міська музична школа номер 7. Змішана вікова категорія. Зразковий ансамбль народної пісні «Барвінок», Криворізька міська музична школа номер 7. Вокальна студія «Шоуманія», Палац культури і творчості ПАТ «Південний комбінат». В номінації «Родинні ансамблі». Змішана вікова категорія. Сім'я Верховських. Миколай, Анастасія, Олена та цимбал Надія. В номінації «Хореографічне мистецтво солісти». Мінімолодша вікова категорія. Інтякова Маргарита, творчий центр, Палац культури металургів. Вікова категорія молодша, Оглобля Олеся, Палац культури металургів. Саберзанова Адель, творчий центр, Палац культури металургів. Пономарчук Діана, Палац культури металургів. Вікова категорія «Ювенали». Санжаровська Дарина, місто Харків, театр танцю «Імпровіз». Вікова категорія «Юніори». Вовченко Мирослава, творчий центр, Палац культури металургів. Чернявська Юлія, творчий центр, Палац культури металургів. Кушнір Софія, місто Харків, театр танцю «Імпровіз». Яриш Марія, місто Харків, театр танцю «Імпровіз». В номінації «Хореографічне мистецтво «Малі форми». Молодша вікова категорія. Театр танцю «Імпровіз», місто Харків. Вікова категорія «Ювенали». Театр танцю «Імпровіз», місто Харків. В номінації «Хореографічні колективи». Молодша вікова категорія. Театр танцю «Імпровіз», місто Харків. Вікова категорія «Ювенали». Хореографічний колектив «Імпульс», Криворізька міська музична школа номер 14. Вікова категорія «Юніори». Зразковий аматорський естрадно-хореографічний колектив «Посмішка», Палац культури «Саксагань».
зразковий хореографічний колектив «Фантазія», Широківська мистецька школа. Студія сучасної хореографії «Екстрім», творчий центр «Палац культури металургів». Вікова категорія «Змішані», колектив естрадно-спортивного танцю «Антарес», Криворізька школа мистецтв номер 1. Ансамбль танцю «Золота гірка», «Горить світ». Хореографічна студія «Карамелька», зразковий ансамбль народного танцю «Сувенір», Палац культури та творчості «Південний комбінат». Дякуємо, Олено Володимирівно. Для вітального слова та нагородження дипломами першого ступеню запрошується керуюча справами виконкому Криворізької міської ради Тетяна Володимирівна Мала. Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки, вельми шановне журі. Дозвольте мені від імені міського голови Юрія Григорійовича Вілкула привітати вас з цим чудовим святом, яке здійснилося, яке, глядячи на нагороджених і ті, хто зараз присутні в залі, дійсно свято, з чим я вас і вітаю. Бажаю вам всім творчої наснаги, добра, здоров'я, добробуту в сім'ях і творчих успіхів. І вітаю всіх вчителів з святом сьогоднішнім. Вам також всього самого-самого найкращого. Ваші вихованці на сцені, ви можете їм пишатися. Зі святом! Хай вам щастить! Дипломами першого ступеню нагороджується в номінації «Вокальне мистецтво солісти». Молодша вікова категорія. Петрина Марія, школа-студія «Райдуга». Слюсар Вікторія, Черкаська область. Вікова категорія «Ювенали». Снопко Єлизавета, Криворізька міська музична школа номер 11. Крикун Олександра, Криворізька міська музична школа номер 7. Красовська Марія, місто Мирноград. Плисюк Вероніка, Палац культури Саксагань. Вікова категорія «Юніори», Домащук Аріана, музична школа номер 5. Анастасія, місто Слов'янськ. Шановні глядачі, гучніше оплески нашим переможцям! Антонова Тетяна, місто Одеса. Терещенко Діана, місто Нікополь. Терещенко Діана отримує нагороди у двох номінаціях – народний та естрадний спів. Ваші оплески! Thank you.
В номінації «Вокальне мистецтво «Малі форми»» молодша вікова категорія, вокальний ансамбль «Колібрі», місто Жовті Води. Вікова категорія «Ювенали», квартет колективу української пісні «Терниця», Крикун Олександра, Смоличенко Уляна, Лінник Єлизавета, Ісмаїлова Альбіна. Центр дитячої та юнацької творчості «Віднокрай». В номінації «Вокальні колективи» вікова категорія «Молодша», вокальна студія естрадної пісні «ЮЛСІ», центр дитячої та юнацької творчості «Ріднокрай». Вікова категорія «Ювенали», зразковий ансамбль народної пісні «Барвінок», молодша група, Криворізька міська музична школа номер 7. Вікова категорія «Змішані», вокальна студія естрадної пісні «ЮЛСІ», центр дитячої та юнацької творчості «Ріднокрай». Зразковий фольклорний колектив «Жайворонок», палац культури «Інгулець». В номінації «Родинні ансамблі» змішана вікова категорія, дует «Родина», слюсар Вікторія Сергіївна та слюсар Ірина Олександрівна, Черкаська область, Ліплявський сільський клуб Ліплявської об'єднаної територіальної громади. В номінації «Хореографічне мистецтво» солісти Міні молодша вікова категорія, Понедільчук Даша, місто Зеленодольськ. Вікова категорія молодша, Компанієць Уляна, місто Зеленодольськ. Смоленцева Олександра. Вікова категорія «Ювенали», Куля Таїсія, місто Слов'янськ. Кім Діана, місто Зеленодольськ. Вікова категорія «Юніори», Чернявська Юлія, творчий центр «Палац культури металургів». Місто Зеленодольськ. В номінації «Хореографічне мистецтво «Малі форми»» вікова категорія «Ювенали», Сичова Катерина, Тлустенко Олексій, Палац культури металургів. Вікова категорія «Юніори», театр танцю «Імпровіз». Змішана вікова категорія. Вовченко Мирослава, Оговля Олеся, Палац культури металургів. В номінації «Хореографічні колективи». Міні-молодша вікова категорія. Студія сучасної хореографії «Екстрим», творчий центр «Палац культури металургів». Вікова категорія «Молодша», зразковий хореографічний ансамбль «Юність», Палац культури металургів. Вікова категорія «Ювенали», зразковий колектив театр танцю «Ноктюрн», Палац культури Тернівський.
зразковий хореографічний ансамбль «Юність» Палац культури «Металургів». Сучасної хореографії «Екстрім», творчий центр «Палац культури Металургів». Театр танцю «Імпровіз», місто Харків. Вікова категорія «Юніори». Зразковий колектив «Театр танцю Ноктюрн», Палац культури «Центральний». Зразковий хореографічний ансамбль «Юність», Палац культури «Металургів». Хореографічний колектив «Імпульс», Криворізька міська музична школа номер 14. Студія стилізованого танцю «Мальва», школа номер 89. Студія сучасної хореографії «Екстрім», творчий центр «Палац культури Металургів». Театр танцю «Імпровіз», місто Харків. Сучасної хореографії «Екстрім», вікова категорія «Молодіжна», творчий центр «Палац культури Металургів». Вікова категорія «Змішана», зразковий хореографічний ансамбль «Юність», Палац культури Металургів. Студія танцю «Фешн Парк». Дякуємо, Тетяно Володимирівно. Просимо залишитись вас на сцені. Вищу нагороду фестивалю Гран-прі вручає голова мистецької ради, народна артистка України Оксана Пекун. Сертифікати переможцям від Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату групи «Мединвест» вручає менеджер з регіонального розвитку Олена Лещенко. Дорогі друзі, ви знаєте, дійсно, перемагає кращий. І перемагає той, хто завойовує серця. Вчора, позавчора, ми отримали велику насолоду від виступів цих двох колективів. Тому що в нас сьогодні два гран-прі. Ну і, звичайно ж, перше гран-прі – це свіжий ковток, ковток душі, ковток творчості, ковток вокальний. Це… Ось така сьогодні інтрига. Зразковий вокальний ансамбль «Рінсен». Керівник Ковальська Ірина, місто Нікополь. Звичайно ж, квінтесенція мудрості, творчості, професіоналізму, співу, хореографії, таланту, драйву, сучасності. Містер! Керівник, насує
Аплодисменти. Ну а зараз усі переможці заспіваємо пісню разом з вокальним ансамблем «Лунний світ». Вищі, вищі свої дипломи. Тим, що вже декілька років поспіль головою мистецької ради фестивалю є народна артистка України, автор і ведуча програми «Folk Music» на першому національному каналі Оксана Пекун. Фестиваль «Срібне джерельце» став для Оксани майже рідним, і ми завжди з нетерпінням чекаємо на зустріч з нею, адже її пісні – то найкращий подарунок для усіх нас. Ваші оплески на сцені. Народна артистка України Оксана Пекун! Дякую щиро, дорогенькі мої. Дійсно, свято емоцій і свято мистецтва. Я рада сьогодні подарувати вам твір, який, можна сказати, прикрасив репертуар унікальної співачки, українки за походженням, яка жила в Канаді і популяризувала українську пісню «Квітки цісик». А я цю пісню
Цією піснею популяризувала Україну на прекрасному мистецькому шоу «Слов'янський базар» у Білорусі, який дивиться, на який приїжджають багато-багато країн. Я пропоную вам українську народну пісню «Стоїть дівча». Радна пісня. І я хочу сказати, що дійсно Криворізька земля народжує таланти. І зараз для вас пісня вашої землячки, прекрасного композитора Лілії Остапенко на вірші Валерії Сирової «Розлучники, заручники кохання». Ух! Літав далеко.
жив, розцвіла, розпустилась, мов квітка, обіймав, цілував і щодня поливав, і кохання було нашим свідком. Обіймав, цілував і щодня поливав, і кохання було нашим свідком. Стріла у серце вилучила, ми здалися без бою. З тобою ми заручені, заручники любові. Виконуємо доручення, здійсняємо бажання. З тобою ми заручники, заручники кохання. Полюбив, заручив, закохав, причив, розсвіла, розпустилась, мов квітка, обіймав, цілував і щодня поливав, і кохання було нашим свідком. Обіймав, цілував і щодня поливав, і кохання було нашим свідком. Експериментувати, хочеться щось нове. І в нас же нове було і не раз у прекрасному Інгульці, у прекрасному місці Кривий Ріг разом з чудовим колективом театром пісні «Містер Норд». І зараз для вас ще одна перлинка нашій спільній творчості. Зустрічайте лауреат гран-при 28-го фестивалю конкурсу юних талантів «Срібне джерельце» театр пісні «Містер Норд». Кохай.
ваші оплески! Народна артистка України Оксана Пекут! Дякую! Я хочу сказати, що пісні у виконанні Оксани залюбки слухають не тільки дорослі, а навіть і дошкільнята. І не тільки слухають, а ще й співають. Ми ненамисно нічого не розказували Оксані і впевнені, що наступний концертний номер стане для неї вельми приємним сюрпризом. На сцені маленькі фанати програми «Folk Music», переможці 6-го фестивалю дитячої творчості «Інгулецькі зіроньки», вокальний ансамбль «Теремчани» дитячого дошкільного закладу номер 141. Ваші оплески! Талановитій інгулецькій малечі, зустрічайте! Непотворні усмішки, сяючі очі і навіть ці жовтневі дні стали ще яскравішими від неймовірних емоцій, що панували на сцені нашого Палацу культури. Всі ми познайомились, подружились і поєднались в одну велику срібно-джерельну родину. Тож, зустрічайте переможці 28-го Всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце». Ваші оплески! Терещенко Діана, ой там на горі. Ой там на горі, ой там.
сизими крильями обіймалися, де взявся стрілець і закрутий гір розбив.
Плисюк Вероніка, Дудка. Зразковий фольклорний колектив «Жайворонок», «Трійка». Ой!
Дует родини Слюсар. Краю рідний, доленько моя. Черевички. Thank you.
Сичова Катерина, Тлустенко Олексій. Будь, пожалуйста. Театр танців «Імпровіз. Женське серце».
Антонова Тетяна. Любов останньою ніколи не буває. Молодість, закоханий, вертає. Не знаю, хто
Молонцева Олександра. Почему на голове не растут цветочки? Ансамбль «Юність». «Пластилин». Thank you.
Зразковий колектив «Театр танцю Ноктюрн», Палац культури «Центральний», «Зимній вальс». Касьянова Ангеліна, місто Зеленодольськ, «Меланхолія». Анастасія, місто Слов'янськ, «Something New». Ladies and gentlemen, you never see the likes of me, baby. When I walk in the room, now I'm in a reading magazine, it's telling. So let me tell you the news. Oh yeah. Oh, have you heard? It's a new sensation. Extra, extra, I'm coming to you.
Місто Слов'янськ. Кукла. Thank you.
Студія сучасної хореографії «Екстрім». Малий повзрослів. Ночь. Крыжи частных секторов. Собаки воют за двором. Лишь луна и звезды тлеют, тлеют в темноте. Знаешь что? Я сегодня не вернусь домой. Я так давно того хотел. Только не могу бы сердца мирня. Малый повзрослел. Ансамбль «Юність» на краю. Вдоль обрыва, понад пропастью, по самому, по краю. Я коней своих нагайкою стигаю, погоняю, что-то воздуху мне мало. Ветер пью, туман глотаю, чую с гибельным восторгом. Пропадаю, пропадаю, чуть помедленнее. Кони, чуть помедленнее, вы тугую не слушайте плеть. Но что-то кони мне попались привередливые, и дожить не успел. Не успеть, я коней напою, я куплет допою. Хоть мгновенье еще постою на краю. Бывает, а
опозданий. Так что ж там ангелы поют такими злыми голосами? Или это колокольчик весь зашелся от рыданий? Или я кричу коням, чтоб не несли так быстро сани? И я коней напою, я куплет допою. Хоть мгновенье еще постою на краю. Студія танцю Fashion Pa Hip Hop.
почали, дай багато утяли. Зразковий вокальний ансамбль «Рінсен», місто Нікополь. Ой ти місяцю! Дякую!
Зразковий театр естрадної пісні «Містер Норт» «Марічка». Чекаємо всіх у наступному.